Ну, всі знають, що головна автомобільна траса України – це Київ-Одеса, поблизу стоїть Верхнячка. От. А головна залізнична магістраль, от іде так від Києва до Конотопа. На цій залізничній магістралі проходила теж буремна історія. Зараз ми вам співаємо про станцію Крути, про 1918 рік, про тих героїв, яким ми присвятили пісню «Ніколи не плач». Ну що, Верхнячка, не втомилися ви ще? Тоді вирушаємо на схід.
на Східну Україну і співаємо драйвову пісню «Слобожанський рок-н-рол». Хочемо наступну пісню. Дуже хочемо, щоб ви правильно нас зрозуміли. Присвятити, на жаль, минулій славі вашого цукрового заводу. Все-таки з надією, що він відродиться на радість, на славу всій Україні. Пісня «Вітряк». Ти маєш крила,
Ми дійсно дуже раді, що Черкащина, от особливо цього року, рве всю Україну, найбільше фестивалів. До речі, практично ваша землячка Зоя Бойченко з Христинівки, одна з організаторів.